Я народилася у Буковому краї, де звук трембіт лунає із Карпат, де українське слово зелень має, не загубилося, зринає, наче птах. Дитячі роки, я їх пам'ятаю, вони назавжди в глибині душі моїй. І коли школі майже всі я знаю, які співала матінка мені. Тут рідний дім і друзі тут, найкраще місто на березі прута, і вуличка мого дитинства, яка бренить у серці, мов струна. Я пам'ятаю кожну ніжну квітку і кожен крок, який зробила я, як вітер у свою тонку сопілку заграє, як листя у повітрі вальс кружля. І кожен раз я подумки вертаюсь у дитинство, коли йду по вулиці своїй і відчуваю ніжний дотик вітру, який несе мене у вирінь.